вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталія Забазнова, а на початку – коротко про головне. У Миколаїві планують замінити вуличне освітлення на LED-світильники. Світодіоди мають строк служби понад 100 тисяч годин. Ми для Миколаєва розробили три серії світильників. Перша – це «Галеон». Це світильник від 80 до 120 Вт для розміщення на центральних вулицях з найбільш інтенсивним транспортним потоком. Другий – це в нас друга серія «Каравела». Це потужність 40-80 Вт. Вони призначені для розміщення на дорогах з транспортним потоком середнього ступеню. І третій тип світильників – це «Корвет». В основному це 20-40 Вт. Конфлікт через тварину. Жителька Миколаєва скаржиться, що сусідський собака агресивний. Я прихожу, блокована двір цією собакою. Я приходжу, двері заблоковані цією собакою. Крізь собаку треба заходити до під'їзду, і коли виходиш, собака ось в п'ятницю у 9:30 вечора стрибнула мені на спину. Я відбивалася камінням від цієї собаки, за що отримала ще від бабусі палкою по спині. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві відбулася презентація LED-світильників, якими планують замінити вуличне освітлення у всьому місті. Яку пропозицію зробили міській владі столичні гості – далі у сюжеті. Йшлося про заміну 34 тисяч старих точок освітлення. LED-світильники, тобто світлодіодні, мають строк служби понад 100 тисяч годин, запевняють представники компанії, яка їх виробляє. Ми для Миколаєва розробили три серії світильників. Перша – це «Галеон». Це світильник від 80 до 120 Вт для розміщення на центральних вулицях з найбільш інтенсивним транспортним потоком. Другий – це в нас друга серія «Каравела». Це потужність 40-80 Вт. Вони призначені для розміщення на дорогах з транспортним потоком середнього ступеню. І третій тип світильників – це «Корвет». В основному це 20-40 Вт. Компанія-виробника пропонує місту здійснити заміну у кредит. Поки що це попередня пропозиція. Міській владі необхідно визначитись, якого типу та скільки саме світильників має бути. Мало того, що ледовські лампи потребляють... Окрім того, що ледовські лампи споживають як мінімум в 2,5 рази менше електроенергії при тому ж світлопотоці, який вони віддають нашим вулицям, так унікальність даної пропозиції полягає в тому, що компанія готова надати нам у розстрочку на 36 місяців. Що це означає? Це означає, що поставивши лампи і почавши вже економити, з економлених коштів ми можемо виплачувати розстрочку. Поки в Миколаєві протестують за пропоновану продукцію на комунальному підприємстві «Миколаїв Електротранс». В якості тестового пуску використати такі світильники на території підприємства, бо підприємство витрачає великі кошти, на, в тому числі на освітлення власної території. Ми підтримали цю пропозицію і, можливо, в якості пілоту вони передадуть, компанія передасть нам якусь кількість безкоштовно, якусь кількість ми докупимо, аби перевірити ефективність роботи цих світильників і наскільки вони економічно цікаві нам для міста. Після того, як розроблять стратегію переходу міста на LED-освітлення, оголосять торги. Тоді порівняють пропозиції підрядників та оберуть оптимальнішу. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На Херсонському шосе в одному з дворів жителі конфліктують через собаку. Одна сторона стверджує, що пес агресивний та неконтрольований, інша все заперечує. До нашої редакції звернулась Інна Мяло. Жінка працює няною в одній з квартир цього будинку. Каже, у місцевої жительки з першого поверху живе собака, який перешкоджає вільному пересуванню двором та поверхами будинку. Я приходжу, двері заблоковані цією собакою. Крізь собаку треба заходити до під'їзду, і коли виходиш, собака ось в п'ятницю у 9:30 вечора стрибнула мені на спину. Я відбивалася камінням від цієї собаки, за що отримала ще від бабусі палкою по спині. Тобто, якби, коментарів немає. Версії конфлікту між сторонами різняться. Я сиділа з собакою до 10 вечора. Вона вийшла, я відігнала собаку, а собака наздогнав її біля трамвайної лінії. І вона розгорнулася, он бачите, які камені хапала. Ось оці камені летіли в сторону собаки. І я там стояла. Я її зупинила, кажу, що ти робиш? Вона бере ось цією сумкою і б'є мене по спині.
І я її палкою вдарила по спині, і на цьому ми розійшлися. Філя. Саме цей трирічний собака і спричинив конфлікт між жінками. У дворі Філя користується різною репутацією. Наразі перебуває під, так би мовити, домашнім арештом. Звісно, жінка злякалась, я розумію, але це не значить, що вона тут якусь шкоду зробила або щось інше. Ця собака. Нічого абсолютно, ніякої рани, ніякого порізу, нічого вона не зробила. І ми тільки її випустили, вона почала просто на неї гавкати. Вона дуже злякалась, це зрозуміло. Ну, кожен собаки, припустимо, злякається. Інакше думає 10-річна Мілана, яка переїхала до цього двору 10 днів тому. Моя мати попросила мене віднести іграшки ближче додому. І собаку випустили. Я хотіла вже йти, вона почала бігти за мною і лаяти на мене. І якби не мама, які були тут, вона б і далі за мною бігла. Вони її відлякали. Ті жителі, які мешкають за цією адресою довше, також до Філі ставляться по-різному. Чим мішають собака? Та вона на людей нападає. На які? На цих шла свинка, вона з нього торби отривала. Ну, треба двері просто закрити, та собака дворовая. Ну так, да. Не може бути дворовая собака. Собака може бути чоловіка конкретно. Чоловік должен її на поводке на мотике. Она нікому не мішає. Якщо вона... Мішає. У неї є документи, у неї є прививки, у неї є все це все. Мені мішає собака. Я два рази викликав поліцію. Вони приїздили, бабусі ці розповідали, що собаку цю необхідно вигулювати там на повідку, в наморднику. Вона говорить, я от тільки в наморднику вигулюю. Ну, коротше, дурочку вмикає. Грубо кажучи, ось так. Включає і, грубо говоря, от так. В поліцію я віднесла заяву особисто від себе і від своїх роботодавців, тому що на їх дівчинку 10-річну напав собака. Сусіди її відбивали від цієї собаки. Домашніх тварин можна вигулювати без повідка або без намордника в тому випадку, якщо є спеціальна відмітка в документах. Зазвичай це або не бійцівські, або малі породи собак. Якщо порушується дана вимога, якщо особа вигулює собаку без повідка, без намордника, наряд патрульної поліції повноважений скласти протокол на хазяїна за статтею 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення, який передбачає або ж попередження за дане правопорушення, або штраф до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У разі повторного протоколу патрульні вповноважені забрати собаку до притулку. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Дев'ятого липня рятувальники головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області спілкувалися із відпочиваючими на Очаківському пляжі та в дитячому оздоровчому комплексі «Спортіум». Говорили про правила поведінки під час відпочинку біля води. Рятувальники роздали профілактичні листівки, де зазначений екстрений номер служби порятунку 101 та є правила поведінки біля води. Також рятувальники показали, як допомогти людині, яка тоне. Нам треба качнути серце між грудною клеткою і позвонком, тобто достатньо глибоко, на 1/3 висоти тіла. Не забуваємо закривати нос. І от на наш об'єм, як ми видихаємо, так же ми свободно вдихаємо. Зробити штучне дихання та непрямий масаж серця манекену на ім'я Олег під наглядом рятувальників міг кожен охочий. Таких було багато, спробували себе у ролі рятувальників і діти, і дорослі, які відпочивали на пляжі. Так, ну вам так проще, щоб ви якби всім весом давили, не тільки руками, а... Руки, щоб не тривалися, а міжсоскова лінія. Того ж дня в дитячому оздоровчому комплексі «Спортіум» у місті Очаків рятувальники провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій провели майстер-клас з використання первинних засобів пожежогасіння. Присутні дізналися про характеристики засобів для гасіння вогню та спробували їх у дії. Гасили і умовну пожежу.
Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Команда публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» взяла участь у всеукраїнських змаганнях аварійних газових служб у центральному регіоні, які відбулись у Кам'янець-Подільську, Хмельницької області. Такі змагання відбуваються в Україні вдруге. Вони поділені на три етапи. У цьому мірилися силою представники 7 газорозподільних компаній з центрального регіону. Ми проводимо конкурс для того, щоб повисити професіональний рівень наших людей, заінтересувати їх. Ми проводимо конкурс для того, щоб підвищити професійний рівень наших людей, зацікавити їх у тому, що в чомусь навчитись, розвиватись. Крім того, співробітники мають можливість поспілкуватись між собою, поділитися досвідом, чомусь навчити інших. І коли відбуваються такі змагання, вони ці знання, які тут отримали, вони привозять до себе додому і передають іншим бригадам. Змагання поділили на дві частини. Перша – практична. Учасники мали знайти витік газу на 2 підземних газопроводах та 1 надземному. Час на виконання – 60 хвилин. Якщо бригада згуртована і все робить правильно, якщо кожен знає, що йому потрібно робити, що йому треба виконувати, і він не робить нічого зайвого, у нас ще залишається час. Та теоретична частина. Дали час, аби підготуватись. Питання всі ті, з якими ми стикаємось постійно, ми з цим працюємо. Це наша техніка безпеки, це наше здоров'я, ми за це повинні бути відповідальними, ми повинні це знати. Переможці з кожного регіону на початку серпня у Чернігові змагатимуться у фіналі конкурсу за звання кращої аварійно-диспетчерської бригади України. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївському центральному стадіоні поклали газон на новому тренувальному полі. Вартість трав'яного покриття – 2 мільйони гривень. За 2 місяці на цьому полі можна буде проводити тренування та матчі. Поряд з основним полем муніципального футбольного клубу «Миколаїв», де команда приймає суперників по першій лізі чемпіонату України, потроху з'являються риси нового поля. Воно тренувальне. За планом, тут має бути невеличкий стадіон, який вміщуватиме 500 глядачів. Будівництво розпочали у 2016 році. Тоді на цьому місці було сміттєзвалище. Це звалище виникло за, скажімо так, тривалий час роботи стадіону. Сюди звозили, так скажемо, все, що не звозили зі стадіону. І загалом тут була гора, купа сміття і бетону. Роботи з покладання газону виконує підрядник, який зробив подібну роботу на різних стадіонах України. Тендер виграла фірма «Дніпропетровська». Вона має досвід будівництва подібних об'єктів і за кордоном, і в Україні. І Львів-арену вони будували, і Дніпро-арену вони будували, і в Івано-Франківську сьогодні це поле будують, у нас будують це поле. Здали поле десь, якщо я не помиляюся, десь у Харківській області, у якомусь селі, теж натуральне. Ось, тобто вони будують і штучні поля, і натуральні поля. Якщо для клубу протягом найближчого місяця виділять кошти у міській раді, наприкінці літа мінятимуть газон і на головному полі. Там цього не робили більше 50 років. Про це знають і у керівних футбольних органах країни. Власне, з федерацією були проведені перемовини, і вони нам узгодили, що ми будуємо це поле, і поки ми там будемо цей газон міняти, там, наприклад, одне коло чемпіонату, нам дозволять, як виключення, грати на цьому полі, значить, календарні матчі. За тиждень газон розпочнуть поливати. Коли довжина коріння газону сягне 5-7 см, можна розпочинати його експлуатацію. Процес адаптації трав'яного покриття – 1,5-2 місяці. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Єдиний танцювальний колектив з України «Миколаївський сувенір» сьогодні отримав перше місце на міжнародному фолк-фестивалі «Moonlight in Barcelona». Щоправда, перше місце розділила з Аргентиною. Загалом у фестивалі в Іспанії брали участь колективи з 18 країн світу. Миколаївці, вихованці міського палацу культури «Молодіжний» виконували український народний танець. Відео з телеканалом поділилися батьки учасників. Thank you.
миколаївський колектив з Матвіївського будинку культури «Червоняночка» завоював своє перше гран-при у 16-му всеукраїнському фестивалі народної творчості «Купальські зорі», який проходив у Голій пристані Херсонської області. 22 учасники, серед яких діти, виконали музичний номер «Стукалка-грюкалка». Поспілкувалися з переможцями наші кореспонденти. У вірівки біда, за коя вийшла, ні корови, ні коня, а чебрина пішла, ні корови, ні коня, а чебрина пішла. Повезли ми туди стукалку-грюкалку. Цю пісню ми в репертуарі виконуємо порівняно недавно. Минулому році ми їздили з цим номером на всеукраїнський фестиваль «Пісенний драйв», який був в місті Очакові. Ми взяли перше місце. Також гарна нагорода, але це було тоді ще без дітей. І от коли настала пора вже визначатися над репертуаром на Голу пристань, звісно, хочеться щось таке, щоб зайняло душу журі. От. І я чомусь рішила, допомогла керівнику визначитися саме з цим номером, але знову-таки прийшла така ідея, що я почала вже перебирати в голові, що у всіх наших учасників діти знову-таки всі співають і всі причасні до музики. І я рішила, чому б ні. Саме діти, на думку директорки будинку культури, допомогли вибороти для колективу перше місце. Це був експеримент. Експеримент в тому, що були з нами діти, і вони були на такому ритмічному рисунок виконували, який додавав енергії номеру, сили, жвавості, жартівливості. І все вкупі додало ось такий дуже приємний для нас результат. Серед юних учасників – 11-річна Христина Білецька. Дівчинка співає та грає на ложках. Ложки ми тримаємо посередині, щоб не знизу, бо звук, ну, їх тримають посередині. Демонструй. Ось так. І треба, щоб рука, ладонь була натягнута. І треба вдарити дуже добре, щоб був гарний звук. 13-річну Марію Хівриш до колективу привела мама, яка співає у «Червоняночці». Це мій найулюбленіший номер «Стукалка-грюкалка». І я дуже любила, а тут сказали, що будемо співати саме цю пісню і виконувати ритм ложками. Він веселий, такий заводний, веселий. Ну, і взагалі хочеться танцювати, коли чуєш його. Колектив «Червоняночка» утворився 9 років тому. Завоювали чимало нагород на обласних та всеукраїнських конкурсах. Учасники мають на меті популяризувати народну творчість. Ми завжди активні учасники і в нашому мікрорайоні, і в місті, і за межами області. І завжди у нас призові місця, завжди приємно людям нас слухати. Нас запрошують і в госпіталі, і в дитячі центри. Ну, всі нам раді, тому що ми завжди своє діло робимо від душі. Фестиваль «Купальські зорі» у Голій пристані влаштовують з 2003 року. Сюди з'їхалися колективи з усієї України. Окрім концерту від колективів народної творчості, гості міста мали змогу відвідати ярмарку декоративно-ужиткового мистецтва. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю вдалого завершення дня.